і новини про вибухи, які нам приємні. В окупованому Херсоні, зокрема, місцеві мешканці в телеграм-каналах повідомляють про пряме влучання у військову частину рашистів. Зазначається, що інші окупанти приїхали розгрібати рештки своїх колег. Однак офіційного підтвердження наразі немає. Також цієї ночі гучно було і в окупованій Новій Каховці. Щоправда, характер тих звуків поки що ніхто не коментував. Ми ж сподіваємось, що це хтось вчергове невдало покурив і бажано десь на мосту. Ах, сука, їбать, началося нахуй.